вечора в ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У зруйнованому будинку по вулиці Незалежної України 67 тривають роботи з ліквідації наслідків ракетної атаки. Що там роблять зараз, дивіться у випуску. Відсвяткувати разом 10 березня в Україні відзначається День державного гімну. Як відзначали свято у Запоріжжі, дивіться за мить. Слава Україні! Запоріжжі підбили підсумки 12-го щорічного творчого конкурсу «Таланти міста Запоріжжя». Деталі у випуску. Вибиті двері, потрощені вікна, уламки скла біля будівлі – такі наслідки вчорашньої ворожої атаки на Запоріжжі. Від вибухової хвилі постраждали два заклади освіти в Шевченківському районі. В одній зі шкіл вибило 6 вікон, нині їх закривають ОСБ-плитами. На момент прильоту у будівлі був чоловік, він не постраждав. Сторож, який був на робочому місці, зафіксував цю подію. І повідомив мене як керівника закладу, повідомили поліцію і керівництво нашого територіального відділу освіти і міста. Ну, по-перше, треба було прибирати все скло, яке було і на вулиці висипано, і в інший бік в закладі. Також було дуже багато битого скла. В іншому закладі пошкоджено 11 вікон, встановлюють нове скло, у ще цілі віконні рами. Вчителі вирішили самотужки допомогти рідному закладу. Найбільше ж попрацювати доведеться із вхідними дверима біля укриття. Двері вибуховою хвилею вирвало, зламано було замок. Зранку ми вставили новий замок та зробили засови, щоб двері міцно тримались. Зранку до нас приїжджали представники районної адміністрації, подивились об'єм робіт, і буквально через півгодини було надано ОСБ для заміни пошкоджених вікон. І в нас також є свій резерв, який ми будемо використовувати. Крім цього, від удару ракет постраждали об'єкти критичної інфраструктури, повідомляє Анатолій Куртєв. У місті влучання виникла пожежа на площі близько 400 квадратних метрів. У кількох районах міста зникли електроводопостачання та опалення. На цей час у більшості домогосподарств відновлено подачу електрики, води та тепла. Продовжуємо оперативну інформацію по Запорізькому напрямку. Загарбники не припиняють обстрілювати позиції українських захисників. Протягом минулої доби окупанти завдали понад сотню ударів з танків, реактивної та ствольної артилерії. Крім того, поліцейські задокументували з десяток фактів пошкодження осель жителів Пологівського та Васильівського районах. У будинках вибиті шибки та двері, потрощені дахи, посічені фасади. Також від ворожого вогню постраждали населені пункти Пологівського району. Сапери виявили та знищили 4 запальні бойові елементи від ворожих снарядів. Також внаслідок прильоту горіло 2 житлових будинки. На Запорізькому та Херсонському напрямках окупанти обороняються. Обстрілів зазнали райони населених пунктів Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка і Кам'янське. Ніхто не хоче воювати за Росію, навіть самі росіяни. Тож добровольців до лав гарматного м'яса шукають на тимчасово окупованих територіях України. Як повідомляє міський голова Мелітополя Іван Федоров, гауляйтер Запорізької області Балицький видав черговий хворобливий наказ – створити так зване народне ополчення. До нього залучатимуть усіх – як громадян РФ, так і осіб без громадянства, які живуть в тимчасовій окупації. Ополченців можуть залучити до будь-чого – від охорони порядку та важливих об'єктів життєзабезпечення області до захисту державної власності та майна громадян. Гауляйтер сам визначає неспроможність Другої армії світу, вказавши, що рішення продиктоване часом. Нагадаю, один ручний добровольчий батальйон імені радянського тирана Судоплатова у Балицького вже є. Проте його добровольці здатні воювати тільки на камери Росзмі.
Українські енергетики відновили живлення Запорізької АЕС, вкотре врятувавши її від аварії. Нагадаємо, після масованого ракетного удару росіян 9 березня станція була повністю знеструмлена, а електрику для власних потреб виробляли дизель-генератори. Натомість безпекова ситуація на АЕС залишається складною, кажуть у Держатомрегулюванні, адже окупанти блокують доступ на станцію кваліфікованому українському персоналу та здійснюють нелегальні модифікації ядерних установок, що може спричинити аварійні ситуації. Відбувається втрата аварійної готовності на Запорізькій атомній електростанції. По-перше, внутрішній кризовий центр безпосередньо на промайданчику Запорізької атомної електростанції, він разукомплектований. Там постійно перебувають російські військові, і він фактично не виконує своїх функцій. Зовнішній кризовий центр, який знаходиться в місті Запоріжжя, не має фактично зв'язку. Туди не приходить інформація про стан роботи систем безпеки Запорізької атомної електростанції, оскільки окупанти вивели цю комунікацію з ладу. Запорізька атомна станція не виробляє електроенергію, а власні потреби об'єкта забезпечує українська енергосистема. А Росія продовжує шантажувати увесь світ ядерною катастрофою, кажуть в Атомрегулюванні. Єдина можливість виправити ситуацію – це вивід російських військ з території станції та передача її під контроль України. Наразі ми, Держатомрегулювання, обмежили експлуатацію Запорізької атомної електростанції енергоблоків Запорізької АЕС станом зупин. Таким чином зараз будь-які операції по пуску і включенню енергоблоків і виробництву електрики є неможливими на Запорізькій атомній електростанції. І єдиний шлях відновити безпеку це повернення або передача Запорізької атомної електростанції під контроль компетентної, легітимної експлуатуючої організації, якою наразі є «Енергоатом». Переходимо до оперативної інформації в Україні. Вночі з важкої артилерії ворог двічі обстріляв Червоногригорівську громаду Нікопольського району. Пошкоджень зазнали транспортне та аграрне підприємство, також адмінбудівля, понівечені й три приватні будинки, і ще стільки ж господарчих споруд, авто та лінії електропередач. Вночі ворог вдарив по Нікопольському району ракетами та важкою артилерією. Люди цілі, але є пошкодження підприємств та будинків. Цілили по Покровській громаді, є приліт по енергетичному об'єкту. Там сильні руйнування. Виникла пожежа, яку вогнеборці вже загасили. Три населені пункти району частково знеструмлені. Працюють енергетики. Тривають інтенсивні обстріли Донеччини. Окупанти б'ють по мирному населенню з авіації, С-300, градів, артилерії, мінометів та танків. За добу загарбники знищили та пошкодили 24 цивільних об'єкти, серед них 17 житлових будинків, адмінбудівлі, цех, заводу, магазини. 6 авіаударів витримала Авдіївка. Загалом окупанти атакували місто 17 разів. Руйнувань зазнали об'єкти соціальної інфраструктури, є травмований. Ракету С-300 окупанти спрямували на Константинівку. Поцілили в адмінбудівлю, транспорт, магазини, один багатоквартирний будинок та дві приватні оселі. Поранено цивільного мешканця. З градів війська РФ вдарили по Бахмуту. Пошкоджено 8 багатоквартирних і один приватний будинок. Інформації щодо жертв не надходило. Загалом протягом минулої доби окупанти спрямували на Україну 95 ракет різного типу. З них 34 снаряди знищили українські військові. Також ворог завдав 31 авіаційний удар, зокрема, використав і 8 шахедів. Половину збили наші сили ППО. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували 870 російських окупантів, знищили 7 танків, 6 бойових броньованих машин та 10 артилерійських систем. Окрім того, ворог втратив 3 реактивних системи залпового вогню, 9 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 6 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки.
У зруйнованому будинку по вулиці Незалежної України, 67, тривають роботи з ліквідації наслідків ракетної атаки. Наразі всі розбиті вікна у вцілілих квартирах та під'їздах закриті плитами ОСБ. Фахівці міського аварійно-рятувальної служби «Кобра» продовжують демонтувати пошкоджені бетонні конструкції. В тісній взаємодії з ними працюють і елуашівці, і з подробицями наші журналісти. До ліквідації наслідків прильоту по житловому будинку по вулиці Незалежної України, 67, працівники Елуашу долучилися з першої доби. На місці трагедії працювали 10 самоскидів і 2 навантажувачі. Наразі роботи тривають. Комунальники координують свої дії з ДСНС і фахівцями аварійно-рятувальної служби «Кобра», що також працюють на місці події. Саме вони щоденно визначають кількість техніки, яка необхідна для виконання завдань. Об'єм роботи, який ми провели, зараз на даний момент, на сьогоднішній день, складає 1020 тонн вивезеного строймусору і всіх цих наслідків. На сьогоднішній день у нас вже у роботі один навантажувач і 2 самоскиди. Багато то люки, то каналізаційні, то які то постройки були, да? То от дерева, от так, ну, нас, ну, якби, оце усложня. А так, ну, вроді би, якби допомагають. Хлопці що приїжджають екскаваторами, ось як от з ковшом. Да, вони туди, я оттуда, і так потихоньку вивозимо. Через габарити важкої техніки у невеликому подвір'ї іноді складно маневрувати, розповідають елуашівці. Але найважче – психологічно налаштуватися на роботу. Це не наша специфічна така робота, вона до цього дуже морально звикнути тяжко, тому що це, ну, це жах, що тут відбувалося, особливо у перші дні, коли ти бачиш оці всі руйнування, бачиш обличчя жильців, які тут мешкають, ну, мешканців, жильців, бачиш це все, і це дуже тяжко було з цим. Ну, морально це дуже тяжко прийняти. Ну, тим не менш, робота є робота. За підрахунками комунальників, на зруйнованому будинку виконано близько 90% робіт. Найближчими днями прибирання завалів та вивезення будівельного сміття завершать. Олена Машталяр, Микита Дейнега, телеканал МТМ. 202 заявки на відшкодування за зруйноване житло зареєстрували фахівці місцевих ЦНАПів, починаючи з 1 лютого. Нагадаємо, усі, хто втратив оселю внаслідок агресії РФ, можуть отримати щомісячну матеріальну допомогу у розмірі 10 тисяч гривень. Виплати призначаються на 48 місяців. Щоб отримати допомогу, необхідно звернутися до ЦНАПу із затвердженим пакетом документів, а саме паспортом, ідентифікаційним кодом, документом щодо права власності на житло, згодою власників та співвласників. У ЦНАПі додають, якщо частина документів втрачена, то на місці співробітники проконсультують і допоможуть їх відновити. З Незалежної України дуже оперативно було підготовлено акт технічного стану, огляду. Станом на вчора було вже 29 звернень у нас зареєстровано. Станом на сьогодні вже 33 особи у нас звернулись і подали комплекти документів для того, щоб отримувати фінансову допомогу. Програма виписана так, що за всі ці місяці з моменту руйнування і пошкодження житла власник може отримати цю допомогу від міста в повному обсязі. Відсвяткувати разом. 10 березня в Україні відзначається День державного гімну. Саме в цей день, в 1865 році, в польському Перемишлі вперше прозвучав твір композитора Михайла Вербицького на слова поета Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна». Сьогодні усіх українців закликають долучитися до виконання гімну, а потім поділитися відео у соцмережах. Більше розповість Анна Крамаренко. Слава Україні! Співали державний гімн України сьогодні біля Запорізької міської ради. Тут зібралися представники влади та містяни. На початку хвилиною мовчання учасники акції вшанували пам'ять воїнів, чиї життя обірвала війна. Далі разом з хористами Запорізького муніципального камерного хору виконали державний гімн. Thank you.
Гімн взагалі особисто для мене це щось таке сакральне, символ взагалі усього, за що варто боротися, символ свободи, символ гідності і так далі. І виконання його сьогодні усім разом – це можливість показати, що ми не здаємося, що ми розуміємо, про що цей твір, що ми його варті. Гімн, ця пісня, якщо можна так, головна країни сказати, вона, звісно, головна в нашому репертуарі. Особливе значення вона стала для нас мати з початком цієї війни. Першою піснею, якою ми заспівали, це був гімн. І він нас гуртував, він допоміг нам стати такими міцними. Тобто там такі слова, що вони допомагають утримати дух свій. Да? Тобто не злякатися, бути незламними і давати отпір окупантам. Гімн України є символом, який прославляє та вшановує наш відважний народ і незламну державу. Він є атрибутом єдності, символом свободи та незалежності. Вмить, коли звучить гімн, серця сповнюються гордістю за рідну країну. Гімн для кожного українця – це його гордість, це його сила, це його боротьба. І кожен, хто співає гімн України, саме українці, вони відчувають це в серці своєму. Але для ворога він діє як свята вода на нечисть. А сьогодні, в день створення гімну, ми хотіли підтримати наших військових. Ми хотіли показати всім українцям, всім запоріжцям, що ми підтримуємо наших військових, яких зараз стоять на передку, які захищають саме свободу і незалежність нашої держави. Запоріжців закликають заспівати гімн разом в родинному колі з друзями або колегами на роботі. А патріотичні відео пропонують опублікувати в соцмережах з хештегом «День гімну». Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ. У Запоріжжі сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах, передали теплий дитячий одяг. Таку допомогу надала міжнародна благодійна організація ЮНІСЕФ. Аби отримати комплекти, люди залишали відповідні заявки. Як відбувається видача допомоги та що отримали запоріжці, знають наші журналісти. Пані Тетяна разом із 6-річною донькою завітали до Запорізького міського центру соціальних служб, аби отримати необхідний одяг. Жінка розповідає, виховує дитину одна, тож така допомога вкрай важлива. Восени ми подавали заявку на ЮНІСЕФ для отримання зимового одягу для дитини. І нарешті дочекалися. З одягу отримали комплект, і наразі буде нам до школи, ми готуємося до першого класу. Там зимові штани теплі, куртка тепла, кофточка така гарна, взуття є тепле і термобілизна. Благодійники передали одяг для малечі різного віку – від 5 до 14 років. Отримати такі набори могли родини з дітьми, які опинились в складних життєвих обставинах. Ми телефонуємо людям, які записувались до реєстру від ЮНІСЕФ. Ми отримали цей реєстр у лютому і другу партію зимового, самого такого класного зимового одягу також отримали в лютому. І тепер в першу чергу це люди, які записувались і отримують даний одяг. Також у нас є списки від соціального захисту населення. Це, зокрема, соціальні категорії, які потребують допомоги. На видачу такої благодійної допомоги у центрі виділяють тиждень. Щодня сюди звертаються понад 30 людей. Набори одягу ми вже отримуємо вдвічі. Це неоціненна допомога для тих людей, які і втратили все, які приїхали до міста Запоріжжя, і для тих людей, які не залишали місто, але наразі не мають змоги там або працевлаштуватися, або не вистачає коштів, враховуючи підвищення цін на продукти. І це дуже велика допомога для всіх мешканців міста від міжнародних організацій. Аби отримати таку допомогу, при собі слід мати паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дитини та довідку про приналежність до пільгової категорії. Єлизавета Швайко, Андрій Позняков, телеканал МТМ. Зубні щітки, рушники, гелі, мило та інші засоби гігієни нині безплатно отримали вимушені переселенці з тимчасово окупованих територіях або зони бойових дій.
72 таких набори передали людям, які наразі мешкають у гуртожитку за адресою Сталеварів 8. Для цього вони надали документи та довідку про статус ВПО. 48 пакунків отримали люди, які переїхали до Запоріжжя з Донецької області ще у 2014 році. А інші 24 набори – переселенці з тимчасово окупованих територій Запорізької та Херсонської областей. Гуманітарну підтримку надали благодійники міжнародної організації ЮНІСЕФ. Шампунь, антисептик, мило туалетне, вологі серветки, гігієнічні приладдя для жінок, зубна паста для дорослих, два гребінці. Басейн та кабінет лікувальної фізкультури 5-ї міської дитячої лікарні потребують реконструкції. Ремонту та оновлення обладнання тут не було давно. Коштів міського бюджету на все це не вистачає, тож нині вкрай актуально залучати донорську підтримку. До дитячої лікарні завітали представники фонду ICF, аби обговорити з керівництвом питання можливої співпраці. А ще передали гуманітарну допомогу. Більше розповість Анна Крамаренко. Це відділення фізичної та реабілітаційної медицини. Воно вже давно потребує ремонту. А це місцевий кабінет лікувальної фізкультури. Його відвідують пацієнти, зокрема, із захворюваннями опорно-рухового апарату, дихальної системи та суглобів. Оновити тут треба не лише приміщення, а насамперед обладнання. Медики кажуть, виконання вправ для реабілітації на сучасних тренажерах були б більш ефективними. Ми зможемо більш якісно виконувати оздоровлювання дітей, які приходять у цей кабінет. Тому що не завжди на старому обладнанні можна виконати всі вправи, які більш сучасно можна з новим обладнанням, ніж от з цим. У відділенні фізичної та реабілітаційної медицини є й басейн. Проте через застаріле обладнання його вже тривалий час не використовують. Ремонт тут не робили вже понад 30 років. Лікарі кажуть, протягом зміни цей басейн могли б відвідувати до півсотні маленьких пацієнтів. І така терапія давала б дуже гарні результати. Бальнеотерапія – це наш басейн, який, на жаль, не працює. Він потребує оновлення в комплексі реабілітаційної допомоги. Бальнеотерапія, вона є обов'язковою. Сам контакт з водою вже є лікувальним. Знімається тонус з м'язів. Дітки проводять як лікувальну фізкультуру тільки з допомогою води. Хочемо зробити акцент на цей басейн і обладнати його так, щоб надавали допомогу інклюзивній групі діток. Зробити його з ліфтом, з підйомником, щоб дітки могли заїжджати. Це дітки з порушенням опорно-рухового апарату, з органічним ураженням центральної нервової системи, ДЦП. Таких басейнів на сьогодні в місті немає, тому сподіваємося на партнерство і реалізацію цього проєкту. 5-та міська дитяча лікарня багатопрофільна. Медзаклад розрахований на майже 400 маленьких пацієнтів. Зокрема, тут надають медичну допомогу і немовлятам. Фахівці фонду ICF завітали до медзакладу та оглянули відділення фізичної та реабілітаційної медицини. Керівництво лікарні сподівається на співпрацю щодо його оновлення. Кожне захворювання опорно-рухової системи, серцево-судинної, нервової системи потребує подальшої реабілітації. В воєнний час значно підвищилась кількість дітей з психологічними захворюваннями, які потребують реабілітації. На сьогодні відділення таке функціонує, проте відділення, яке лікарня побудовано 1990 року, ремонтних робіт не проводилось. Обладнання, звісно, застаріле, потребує відновлення як обладнання, такі проведення капітального. Також міжнародні партнери передали до лікарні гуманітарну допомогу. Це підгузки, пляшечки, вологі серветки, ковдри, присипки та креми. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ. У Запоріжжі встановлюють нові сучасні наземні пожежні гідранти. Про це повідомив секретар міської ради Анатолій Куртєв. 100 червоних гідрантів місто отримало в рамках допомоги від торгового дому «Інвар». Такі пристрої дозволять підвищити пожежну безпеку соціально значущих об'єктів та осель Запоріжжя. А також допоможуть заощадити час при гасінні пожежі.
У Запоріжжі підбили підсумки 12-го щорічного творчого конкурсу «Таланти міста Запоріжжя». Участь у ньому взяли вихованці мистецьких шкіл, а журі оцінили майже 300 робіт. Переможців нагородили почесними грамотами та призами від міської ради. На урочистому заході побували наші журналісти і вже готові поділитися подробицями. Ляльки-мотанки, графічні та акварельні картини, вироби з глини, ручний розпис на шоперах та різноманітні інсталяції. Такі роботи юних запорізьких митців представили в рамках щорічного конкурсу «Таланти міста Запоріжжя». Цього разу темою для творчості обрали «Запоріжжя незламне». Ми дивилися в першу чергу, що робота відповідала назві конкурсу і тематиці, яка була запроваджена конкурсом. Ну, а потім вже там є такі критерії: підход до роботи, оформлення роботи, як вона виконана, дуже качественно, некачественно. Також дивилися на роботу викладача. І дуже вдячен іменно самим викладачам і молодим цим художникам, що вони знайшли в собі таку мужність і силу зробити такі гарні роботи. У Палаці творчості зазначають, через війну багато дітей виїхали за межі Запоріжжя. Щоб вони могли взяти участь у конкурсі та проявити свій талант, роботи також приймалися онлайн. Викладачі зазначають, працювати у такому режимі складно, суто технічно. Самі ж діти тільки раді зайнятися творчістю. Це змішана форма була у нас проведення, бо дуже хотілося і побачити, і зробити виставку робіт. І дуже хотілося, щоб приймали участь і діти, які не мали можливості знаходитися тут, зараз тут. Тому багато дітей, які за кордоном, які за межами Запоріжжя, вони присилали роботи, бо вони онлайн працюють з нашими керівниками, з своїми керівниками. Ми з ними обговорювали онлайн роботи. Більша складність у тому, що ти не можеш своєю рукою показати, ну, як я показую, звісно, через камеру, але я не можу підправити саме вживу, тобто учню пояснити. Я намагаюся через камеру, ну, пояснити, або учні мені надсилають фото, я тоді у редакторів вношу корективи, щоб вони зрозуміли, коли. Ну, взагалі-то ми знаходимо спільну мову з учнями. Загалом на конкурс подали 270 робіт. Серед них близько 60 надіслали онлайн. Журі обрало 45 переможців. Свою нагороду отримала і Валерія Тобіщук. Дівчина створила картину з глини та монет під назвою «Дерево життя». Я виконувала в техніці ліпка. Я спочатку ліпила людей, дерево, а потім покривала чорною акриловою фарбою та золотою. Клеїла монетки. Найважче було робити герб і обличчя людей. Тому що я хотіла саме відобразити їхнє обличчя, їхній настрій, їхній характер. Я дуже старалася над цією роботою, я задоволена результатом. Нагородили і вихованку міського палацу дитячої та юнацької творчості Поліну Філатову. Дівчина зобразила повернення наших бійців з війни. Зізнається, відтворювати цей сюжет було складно морально. Там йдеться про зустріч наших ЗСУ, яким дали такий от невеличкий відпочинок, де вони зможуть нарешті зустрітися зі своєю сім'єю після довгих боїв. Мені захотілося передати саме той момент їх повернення, коли нарешті можна об'єднатися зі своєю сім'єю, яку не бачив довго. Хоч це і на невеличкий такий от проміжок часу, але ці емоції, це все хотілося якось передати на малюнку, на картині. Вручити почесні грамоти та призи юним митцям завітали представники міської ради. Зокрема, директорка Департаменту освіти і науки Юлія Погребняк вітала переможців у номінаціях «Декоративно-ужиткове» та «Образотворче мистецтво». Такі конкурси, які ми бачимо, вони не тільки надихають. Це історія не тільки про дітей, які виховуються в національних традиціях. Це історія, пов'язана із тим, що є можливість долучити до певної такої позиції, пов'язаної з тим, що є жага до волі, є жага до перемоги. Сама назва цього конкурсу «Незламне Запоріжжя» – вона про наших дітей, про наших педагогів і про наших батьків. Призерів за номінацією «Фотомистецтво» нагороджувала голова гуманітарної комісії Запорізької міськради Інна Пінчук. Зізнається, роботи юних фотографів насправді вразили.
Те, що мені дали номінацію «Фотографія», це для мене просто неймовірно приємно, оскільки ми бачимо, якими очима сьогодні діти бачать те, що відбувається. От маленька дівчинка розповіла про те, що вона сфотографувала свою рідну сестричку і написала «Маленька мрійниця». І вона мріє про перемогу, про мир. І я переконана, що кожна робота, вона енергетично насичена цим потенціалом і жагою до миру. Усі роботи юних запоріжців планують розмістити у приміщенні міської ради. Зараз же розпочали прийом доробків на наступний конкурс. Тему обрали символічну і, як сподіваються організатори, пророчу. Запоріжжя відновлене. Наталія Юр'єва, Ірина Хомуцька, Ілля Гірник, телеканал МТМ. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.